Доброго дня, сестри! І я хочу передати слово нашій гості почесній. Я можу, оскільки ми тут якраз знаходимось перед від'їздом нашої делегації, я теж можу так собі дозволити, я думаю, ти не проти, передати слово теж нашій сестрі, українці, заслуженій артистці України, амбасадорці миру, засновниці благодійного фонду Камалії, Камалії Захур. Прошу тебе, будь ласка. Добрий день, слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, на сьогоднішній день дуже багато українців вимушені знаходитися в розлуці зі своїми чоловіками, зі своїми дітьми. Хтось поїхав за кордон з дітьми, хтось залишився в Україні, у когось чоловіки, батьки, мами сьогодні на фронті виборюють нашу свободу і перемогу. Я також була вимушена залишитися в Україні і також перебуваю в розлуці зі своїми дітьми, котрі, на жаль, вимушені були поїхати з України і на сьогоднішній день знаходяться зі своїм батьком в Лондоні, перебувають в Лондоні, дуже мріють повернутися в Україну. Вони дуже мріють, вони дуже цього хочуть. Вони постійно мене питають: мамо, ти ж казала на початку війни, що скоро вже війна закінчиться. Але вже пройшло 2 роки. І ми страждаємо. І ми усі мріємо повернути мирне небо в країну. Ми всі мріємо розвиватися. Ми всі мріємо давати повноцінну освіту своїм дітям, творити задля майбутнього, задля того, щоб Україна була щаслива, багата, процвітаюча країна у світі. Я одна з тих жінок, котрі сьогодні перебувають в Україні і задля приближення нашої свободи, волі і перемоги. Я повинна була не тільки стати співачкою, я була філантропом, в мене вже давно працює мій фонд, але ще й переформуватися волонтером. І дуже багато також їжджу, подорожую в Європі для того, щоб збирати кошти, допомагати українцям, нашим славним ЗСУ. І сьогодні я хочу перефразувати слова однієї видатної жінки, легенди Ізраїлю, 5-го прем'єра Ізраїля. Це Голда Меїр, вона ще і одна з засновниць Ізраїлю. Вона народилася тут неподалік від Хрещатику і змогла змінити світ. І я перефразую її фразу: мир тут, в Україні, настане тоді, коли росіяни почнуть любити своїх дітей більше, ніж ненавидіти нас, українців. Звісно, вона говорила про мир в Ізраїлі і не про любов росіян до своїх дітей. Але дійсно ці слова звучать сьогодні дуже актуально в Україні. Ця страшна війна прийшла в Україну через лють простих росіян, через їхню неосвіченість, через те, що російська влада роками маніпулювала простими людьми. Але скільки жахів вона принесла? Загиблі та поневічні. Звичайні мирні люди, діти, навіть невинні тварини, коні. Чому коні? Я роблю акцент, тому що
У мене дуже багато моїх знайомих, моїх друзів, моїх рідних були в окупації, хтось загинув. Але я ще і не тільки співачка, не тільки волонтер, а ще і спортсменка. В минулому чемпіонка України по кінному спорту з дресажу. І серед моїх коней, серед моїх улюбленців загинули двоє коней. Ті, на котрих я просто сподівалася, вони дуже були ще молоденькими. Я їх виховувала спеціально для того, щоб представляти Україну на міжнародній арені. І, мабуть, навіть мріяла поїхати на Олімпійські ігри. І в Бучі вони загинули від рук окупантів. Притому в дуже жахливому такому звірському, я навіть не знаю, як це описати, тому що голодних коней випустили з конюшні і почали розвлікатися, просто влаштували живий тир по мишеням, руські окупанти. Ця темна лють, вона покрила нашу країну. Ми, українці, жінки, закликаємо дружин та матерів, людей, що принесли цю лють в Україну. Любіть своїх рідних. Зупиніть цю війну. Але я хочу звернути увагу історичну роль української жінки в суспільстві. Українська жінка у відношенні до українського чоловіка – це дружина, друг та підтримка в житті. На відміну від жінки Європи, яка прийшла до рівності з чоловіком через боротьбу, українська жінка завжди була рівна чоловіку. Чоловік та жінка в шлюбі завжди були партнерами. Жінка завжди виконувала своє призначення – творіння та зберігання родини. Ми, жінки України, продовжуємо нести своє призначення і під час цієї жахливої війни. Ми – жінки миру. Ми – українки. Ми – сині. І закінчити свої слова я хочу цитатою не менш відомого чоловіка, борця за свободу Індії, відомого філософа Махатма Ганді. Нема ніякого шляху до миру. Мир і є шляхом. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дорога сестра!